Ігор, нічого, хороший хлопець з нашого колективу. Зігралися. До речі, ми з ним на фланзі граємо, там нормально. Будемо сподіватися, що принесе багато користі нашій команді. Що ви скажіть особисто за день народження, чи ви завжди в день народження граєте футбол? Ну, переважно останні роки, не знаю вже скільки, то всі дні народження мої проходять на зборах. Так виходить, бо сезон переважно ж починається в квітні, березні, коли. То в мене переважно всі дні народження. Рідко виходить сім'єю святкувати. Ну сьогодні повезло, вдома буду святкувати, принаймні. Це один плюс вже. Будемо готуватися на ігру. Сподіваюся, команда подарок мені зробить, виграємо. Це найбільший подарок буде для мене. Дякую, тож ви також дуже на це сподіваєтеся. Степан, ще одне питання. Ти багато забивав, ну кілька голів забив на зборах, чи продовжиш цю традицію в офіційних матчах? Ну, не знаю, я б надіявся на то. Хотілося завжди приємно забивати, але моя основна задача не пропускати. Для мене, якщо команда зіграла на ноль, це я більше отримую задоволення від того, щоб на ноль зіграти. А так, в нашій команді не важливо, хто забиває. Головне, щоб команда досягала результату і вигравала.